Чудотворна ікона Зарваницької Матері Божої – одна з найдавніших в Україні. Перед її престолом у церкві Пресвятої Трійці прочани навколішки просять ласки і порятунку. А Зарваницька Божа Матір з осередженим спокійним поглядом, тримаючи у лівій руці маленького Ісуса, випромінює тепло добра і милосердя, зворушує ніжністю та людяністю і творить чудеса. Свідченням цих чудес є так звані воти, які ми можемо побачити, що вони зберігаються і знаходяться біля чудотворної ікони. У давній традиції було таке, що люди замовляли зображення тих частин тіла, на які вони оздоровилися. Тому внизу під іконою ми побачимо тільки невелику кількість тих речей, які були віднайдені, тому що дуже багато воти було втраченими. Чудотворна ікона Матері Божої Зарваницької, каже отець Володимир, не лише зціляє, а й навертає до Бога чимало людей. Люди були свідками того, як чоловік підійшов до чудотворної ікони, почав сильно плакати, пізніше приходить до священника, бере за руку, отак по-простому, цілує і каже: «Отче, я вам дуже дякую, я не знаю, яка ця ікона є для вас, а для мене є ікона мого спасіння, мого навернення. Я відчув натхнення віри». Чомусь люди завжди цікавляться, чи стається чудо з оздоровленням, але є і чуда такого чудесного навернення, і то є дуже цінне. Мало хто знає, що Зарваниця славиться не лише чудотворною іконою Матері Божої, а й чудотворною іконою Христа Розп'ятого. В 1740 році її вмістили в головному престолі храму в Зарваниці. Під час пожежі 1754 року церква згоріла, але ікона залишилася неушкодженою. Потім її урочисто перенесли в новозбудовану муровану церкву Пресвятої Трійці. Однак в час переслідування Української греко-католицької церкви ікона Розп'ятого Ісуса зникла. Цього року за допомогою отця Мітра та Романа в Зарваницю з Канади привезли замовлену ним ікону, яка є наближеною до чудотворної ікони Христа Розп'ятого.